Вночі Суми атакували три ворожі безпілотники. Внаслідок влучення шахедів сталися руйнування і пожежа у дитячому таборі. Активність ворога у напрямку Сум збільшується, говорить сумський міський голова Олександр Лисенко. Ситуація, яка відбувається вже не перший день, я думаю, що ви бачите, що ворог зосереджує свою активність на нашій області, на нашій громаді, і також місто Суми, сумчани це відчувають. Ми сьогодні ще раз відчули те, що якщо у нас була на вчора інформація, наприклад, що в області збили 4 шахеди, то на сьогоднішню ніч вже інформація така, що було зафіксовані 3 шахеда, один був знищений і 2 все ж таки атакували нашу цивільну інфраструктуру, тому що був атакований дитячий оздоровчий табір обласної ради. Дякуючи Богу, що там не було дітей, тому що у нас зараз не працюють ці заклади, і що немає постраждалих, тому що та людина, яка саме чергувала на прохідній, то вона була не пошкоджена, не отримала навіть і поранення. Тому тут можна тільки сказати, що не зрозуміло, які цілі вони обирають, але зрозуміло, що те, що відбувається у нас вже декілька днів, що активність ворога в нашому напрямку збільшується. За словами Олександра Лисенка, створена спеціальна комісія з усунення наслідків руйнувань. Ми провели вже перше засідання комісії з надзвичайних ситуацій, визначили експертні перші свої наші кроки по оцінці ситуації, що там відбулося, які там руйнування, як це все відновлювати, як це зараз наводити там порядок. Відповідна техніка виділена нашими комунальними підприємствами, департамент інфраструктури зараз там займається. Це ми отримали такий вже дозвіл після того, як поліція разом з експертами, з працівниками МНС вночі там опрацювала всі питання і з'ясувала, що можна небезпечно проводити там всі демонтажні роботи. Міська влада закликає не нехтувати засобами безпеки і під час тривог користуватись укриттями.